Далі у нас на зв'язку якраз будемо говорити про напрямок Покровський. Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, доброго ранку вам. Вітаю вас. Я вас вітаю, дякую, що знайшли час і можливість поговорити з нами, з нашими глядачами. Ну, звісно, військові говорять про небезпечну і складну ситуацію, зокрема, на напрямку Покровському. І з вами теж хочу про це поговорити, але в контексті наступної заяви, зокрема, від британської розвідки, які говорять, що темпи, що якби росіяни продовжують так наступ на Покровськ, але говорять про те, що їхній темп просування незабаром може знизитися. Як вважаєте, на які дані посилаються зараз британська розвідка і чому це може статися, якщо станеться? Ну, по-перше, те, що ми все ж таки їх зменшуємо в кількісному складі. Ми їх деморалізуємо, незважаючи на ту велику кількість. І ті, хто залишається, вони ж також виснажуються. Це треба розуміти. І вже є інформація про те, що саме з Покровського напрямку були зняті підрозділи для відправки на Курську область. Там десь близько до 20 тисяч, наскільки я. Ну, інформація, скажімо, це не від мене, але ну, інформація така вже гуляє. От ви показали в ефірі, там за кадром було знищення бойової техніки ворога. От це якраз суботній штурм ворога, який йшли на позиції нашої бригади. От, і практично там за коротші терміни все це було згорівше, палаюче, підбите, і те, що змогло, втекло. Тобто штурми бронетехнікою наразі у них ну, абсолютно не проходять, тому що вражаються моментально. От. А піхоти у них багато, і вони її не шкодують, і тому продовжують наступати. Чуєте мене, так? Так, чуємо. Да, продовжують наступати, підтягують ці резерви всі свої, які можна. Ну і, скажімо, поки що ми не відчуваємо такого, знаєте, затишшя. Нема взагалі. А як ви загалом оцінюєте, ну там, скажімо, за тиждень от просування їх, темпи їхнього просування? Там, здається, 8 кілометрів десь я бачила таку інформацію. Можливо, ви мене підправите. Ми чуємо, що ворог від Покровська 8-10 кілометрів вже більше ну, 2 неділі. Угу. Чуємо таку інформацію. От. А це значить, що якщо 2 неділі одну і та ж сама відстані, вони давлять, вони намагаються продавити, вони як закидати м'ясом наші позиції намагаються. При цьому робимо все, щоб ну, цього не допустити. Ну і ми теж, я погоджуюсь, ми теж робимо все можливе, я думаю, для того, щоб зупинити їх. І там була інформація про те, що ми туди перекинули одну з небагатьох наступальних наших бригад. Можливо, ви теж це прокоментуєте, якщо є така можливість у вас. Ну, дивіться, значить, я б взагалі не коментував би ті речі, які ворогу не потрібно знати. От і рекомендую всім. Зробимо справу, тоді буде результат. От хочу сказати, що командування, як би там кого не ругали і казали, провальна операція, чи там треба було відводити, не ввести війська на Курськ, а тут, ну, побудьте в шкурі любого командуючого, чи любого командира бригади, да, на секунду, і подумайте, як важко приймати рішення між складним і дуже складним рішенням. От коли це на кону стоїть життя, здоров'я, коли на кону стоїть територія, тої країни, цілісність країни і незалежність. От це дійсно важко. І відношення, я скажу особисто своє і своїх побратимів, як офіцерів до своїх солдат, воно дуже як до рідних людей, ніяк до просто до якоїсь одиниці бойової, розумієте? Це до кожного, абсолютно до кожного. От. І це треба пам'ятати. А у них навпаки, у них їм наплівать, скажу російською, наплівать на свій особовий склад, їм наплівать на сім'ї особового складу. І оцим вони користуються і тимчасово виграють. Розумієте? Якщо у них блікскріг виходить, все, вони потім все це плакатами закриють, всі свої негаразди, і все добре. А коли не виходить, вони вдаються до різних засобів, в тому числі заборонених використання цих хімічних отруєнь, там заборонених видів озброєння різного типу, мародерства, вбивства,
в тому числі катувань своїх підлеглих. Тобто це країна-терорист, це Російська Федерація, яка сьогодні заслуговує тільки на ліквідацію. І треба всім абсолютно це розуміти. Ну, бачите, з приводу того, як до них ставиться командування, але все одно, дивіться, третій рік повномасштабного вторгнення і все одно лізуть. Тобто, ну, вони ж бачать так само ті кадри цих і катувань, про які ви говорите, так, як вони там і стріляють в один одного, і в загонах цих ідуть, так, а їм зброю в спину. А все одно йдуть. Складові їхнього успіху в компоненті великої кількості, повторюсь, особового складу, великої кількості, які вони весь час збирали, артилерійських і інших боєзапасів, боєзарядів, от, в пропаганді їхні, знову ж таки, і страх залякування своїх же громадян і свій же особовий склад. Оце вся складова, яка в цілому їм працює. Розумієте, у нас любе десь невподобання, комусь щось не подобається, зразу мають можливість вийти в ефір, проголосити, написати, звернутись, висловити свою точку зору. Там такого немає. Там зразу рот закрили. Якщо не вбили, то добре. Там відношення до своїх громадян, знаєте, безпреділ, який коїться на теренах, на тих болотах, от, то це ж треба тільки... Вони ж все це приховують, так як колись Радянський Союз приховував, от, так і зараз Росія продовжує це приховувати. І, ну, довго це приховати не вийде. Рано чи пізно, воно все одно вистріляне. І от з вашою допомогою, з допомогою ваших колег, я думаю, це буде скоріше. Ну, от, пане Сергію, з приводу вийти в ефір. У нас же ж теж виходять в ефір не тільки військові, які дотичні, власне, до військової справи, які працюють на гарячих напрямках. У нас же і політики часто виходять. Ну, от як минулий тиждень, так? Ти розумієш, да, я зрозумів. Говорили і про F-16. Ну, це вже давайте я тоді сяду і буду коментувати катастрофу F-16, якщо це робить там народний депутат. Знаєте, зараз, наразі, я скажу так. Хто ти чим не займався, яка ти політична сила, яка ти політична партія чи там громадська організація. Вся задача треба просто брати і робити, допомагати. І все. А люди все бачать. І люди оцінять. І в першу чергу ми, як військові, тут бачимо, хто реально допомагає, конкретно чим допомагає. І ми також це дуже-дуже уважно дивимося. Зараз нема часу сперечатись, знаходити якихось винних і так далі. Нам треба перемогти. Чим скоріше ми це зробимо, тим менше буде руйнувань, тим, на жаль, тим менше буде загиблих діточок наших. От, і багато чого менше. Чи погоджуєтесь ви з тезою, що Російській Федерації тільки те й потрібно, щоб, зокрема, так, щоб всередині нашої країни теж відбувалися певні чвари, і щоб ми всі між собою пересварилися і втратили ту єдність? Я вже не кажу навіть про ту єдність, яка була на початку повномасштабного вторгнення, а хоча б ось з останніх там місяців. Абсолютно згоден з вами. Це так і є, і це ж... Розумієте, це не один рік і не 10 років. Це було багато десятиліть те, що робила, ну, колись Радянський Союз робив, от, вбиваючи нашу інтелігенцію, вбиваючи наших в гулагах молодих дівчаточок, красунь, яких просто знищили. От, ну, розумієте, це ми не повинні цього ніколи забути, по-перше, а по-друге, більше ніколи цього не повинні допустити. А всіх любителів руського міра, то поки є час, то хай втікають, тому що, ну, точно ми їм не дозволимо в майбутньому розкривати рти і взагалі десь щось там приймати якусь участь в долі нашої країни. Ну, я так завжди кажу, що аби ми краще сварилися через те, на яку бригаду хто кому скільки грошей закинув. З приводу допомоги от саме вам, на що ви зараз збираєте? Ми, до речі, виставимо QR-коди, я попрошу вас, друзі, долучитися до збору для 59-ї бригади. Пане Сергію, на що збираєте? Яка сума потрібна? Розкажіть нам. Збираємо для сума загальна, це те, що ми порахували, і те, що нам необхідно для безперебойної роботи, незважаючи автономної роботи, незважаючи на які поставки, там хто б що не поставляв.
для майстерень, де ми начиняємо наші FPV-дрони вибухівкою, і також на комплектуючі для засобів РЕБ. До речі, хочу наголосити, що ми по нашим позиціям за добу було здійснено там за останню добу 20 ударів дронами камікадзе і 50 скидів з дронів. А деактивували ми за засобами РЕБ, деактивували те, що не долетіло до наших позицій, 89 одиниць. Це засобами РЕБ. Тобто більше, ніж до нас долетіло. А це кожен дрон, який долітає, він несе, то знищує техніку, знищує там укріплення і наносить загрозу життю і здоров'ю нашого військовослужбовця. То це саме завдяки цим донатам. От, і хвала нашим кулібінам, які постійно працюють над удосконаленням цих засобів, покращенням літальних спроможностей наших дронів, і щоб вони літали далі і довше, і знищили більше ворога на підступах, саме там, де ворог намагається групуватись і потім йти на штурм. Оце от для цього ми і збираємо. І дякую всім, хто до цього долучається. Ви наш тил, крепкий тил. Так, погоджуюсь з вами. Хай ще трошки повисить QR-код, і я сподіваюся, що відгукнуться наші глядачі і допоможуть вам, хто чим зможе. Так само і в Ютубі, коли розмістимо це відео, і в описі теж. Так, там єдине, на карточці написано 810 мільйонів, 10 мільйонів гривень. Ні, це 10. Це ми так позначили. Скажіть, пане Сергію, а люди якими сумами зараз кидають? Це суми які? 100 гривень чи 1000 гривень? Чи знаєте, щось посереднє? Хто на що спроможній. Тому ми вдячні, там, якщо хтось не випив чашечку кави, або на одну чашку кави випив менше. І слава Богу цьому. Хто скільки може. Я вважаю, що сьогодні треба, хто скільки може, той це не просто, ми просимо, звісно, але це обов'язок кожного сьогодні це робити, тому що це дійсно допомагає нам. От був випадок, коли один чоловік два рази хотів 100 гривень перерахувати, два рази нажав на цифру 100 і вийшло 100 тисяч 100 гривень. І в нього списались ці кредитні кошти. Але оперативно звернувся до нас, і ми ці кошти повернули йому. 100 гривень залишили. 100 тисяч повернув. От така була історія. Погодьтесь, що зараз трохи менше вже українці донатять. Хоча, зазвичай, знаєте, пане Сергію, коли відбуваються певні там події, або ракетні атаки, або щось іще, то я навіть по своїм знайомим бачу, що вони хочуть віддати більше грошей для того, щоб ту русню вже... Не хочу нікого образити, але коли ми дивимося там десь в інтернеті проскакує, що... Пишні весілля, як там в Луцьку десь прозвучало, там пишне весілля таке, знаєте, грандіозне, з помпезностями, з усіма. І коли наші бабусі, дідусі, пенсіонери, і не тільки, і діточки збирають ці дорогоцінні нам гривні, 10, 100, якось це не вкладається. Тому ми могли б це війну... скоріше закінчити, якби, представляєте, якби ми зібрали там одночасно там 5 мільйонів дронів, наприклад, 5 мільйонів дронів. І одночасно ці 5 мільйонів дронів піднялись би в небо і завдали ворогу одночасно удару. Мабуть, не треба було б додатково ще щось. Цього було б достатньо, щоб там, грубо кажучи, перейти контрнаступ і там далі зачистити вже до кінця нашу землю. Це таке мрія, знаєте, це такі думки просто дав слух. Але це також можна робити. І треба просто, знаєте, що різниця? Коли ми всі пішли на фронт, ми, як в першу чергу, це ті люди, які добровільно, без всяких там повісток пішли на війну, у нас не було розуміння, що ми щось там, за чимось ідемо, за якимись льготами чи за якимись правами. Ми просто йшли виконувати свій обов'язок. Як? Якщо на твою землю, твоїм громадянам, твоїм самим чудовим жінкам, які мешкають в Україні, чудовому талановитому народу,
погрожують, на тебе напали, то що ти повинен робити? Як можна від цього ховатися і втікати? Немає, це вже червона лінія і все. От, а хтось вважає по-іншому, думає, що за мене хтось робить. Угу. Боїтеся, все буває. Якщо боїтеся, якщо у вас там, ну я не кажу про людей, які не мають там можливості служити там по фізичному там якимось, або виконують важливі завдання в тилу, це також треба. Але є ж такі, які можуть, но бояться. Ну боїтеся, то просто долучайтеся. Ну, знаєте, пане Сергію, вони ж не бояться втопитися в річці, яку вони перепливають, а... Да, або попасти в п'яне ДТП. Да, п'яне ДТП. Ну, я вам хочу сказати ще, пане Сергію, з приводу донатів. Тут теж впливає і внутрішня ситуація в країні. Ну, погодьтесь, коли ми бачимо раз по раз повідомлення і говоримо про це з екранів телевізорів, про те, як чиновники там і хабарі беруть, і як гроші виділяються, а вони там не робляться, ну, ті ж самі оборонні укріплення або щось іще. Ну, пропадає бажання донатити, бо ти розумієш, що в країні є гроші, і просто вони йдуть не на війну, а комусь в кишені. І я думаю, що у багатьох людей через це, ну от вони кажуть, ну чого ж я тоді буду донатити, якщо там чиновник вкрав там певну суму грошей, то хай він донатить. Ну, це теж є. Я дивіться, да, це по-любому є, і це дуже дратує, і це визиває таке відчуття несправедливості. Я кажу зараз про себе, про своїх колег. В даному випадку, от, це громадська організація «Українські мурахи», які збирають кошти, то, що ви розуміли, все це банка, все це прозрачно, і коли нам ну, виникає потреба щось закупити безпосередньо, то це робиться все офіційно, пишеться лист, знаходиться те, що нам треба, збирається, пишеться лист на цю громадська організація проплачує, потім по актам все це передає, і це люба людина, люба організація можна в будь-який час це перевірити. Тобто тут цілеспрямовано йде саме туди, куди воно повинно бути. Угу. Так воно працює. Багато хто просто напряму передає в підрозділи там ті ж самі засоби РЕП, ті ж самі дрони, і слава Богу. Є ті, які просто дають якесь майно, передають і кажуть, не треба ніяких документів, просто беріть і користуйтесь і знищуйте ворога. Тобто це все залежить особисто від людини. Від її совісті, виховання, в першу чергу. Знаєте, от, коли ми будемо будувати країну після перемоги, а ми обов'язково це буде, от, то треба дуже приділити велику увагу вихованню саме дітей. От, навіть якщо вони, вибачте, будуть батьки, скажімо, не трошки недовиховані, чи може там не в ту сторону повернуті, то дитинка все одно прийде і розкаже їм, як там побудований світ, на чому він основується, а де правда, а де світло, а де це темна сторона життя. От і все. І це буде. І це буде без крові, це буде просто шляхом самовиховання. Тому слова Гольдемейер, пам'ятаєте, да? Що вчитель, лікар і військовий – це ті професії, які повинні бути завжди в країні, самі високооплачуємі, самі почесні і самі ну, необхідні, да, для країни. Не повинно бути щось іншого. Тому що у нас по статистиці ще дуже багато випадків, коли до лікаря приходять обов'язково, там щось сують за те, що лікар виконує свої обов'язки. У нас в деяких ну, школах вже менше цього стало сьогодні, слава Богу. Але ця корупція, вона все ж таки, да, вона роз'їдає. І корупцію цю в основному принесла нам, опять же, цей Радянський Союз і Росія, в тому числі за ці 3 роки. Вони цим живуть, це їхнє життя, вони без цього не можуть. І воно всі автоматично за рахунок великих грошей передавалося на нашу країну. Так, шкода, але все ж таки давайте вірити в краще, як і в події на фронті, так і взагалом у внутрішній ситуації. Пане Сергію, я вам дуже вдячна за розмову. Бачите, ми з вами про все і про війну, і про таке, і про моральне поговорили. Дякую вам, вдалих вам зборів. Я хочу, щоб українці донатили і підтримували вас. Добра справа. Я вам дуже за це дякую, вашим побратимам. Сергій Цихоцький дякую. Був з нами на зв'язку, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.